Судові засідання у справі екс-сільського голови Матієва відкладали мало не 10 разів. У жовтні буде рік, як позов від Матіївської сільської ради у суді, а розгляди постійно відкладали. Причини найрізноманітніші, і от нарешті засідання відбулося. Нагадаємо, Василя Сагайдака звинувачують у тому, що перебуваючи на посаді Матіївського сільського голови, тобто будучи особою уповноваженою на виконання функцій місцевого самоврядування, він, діючи в інтересах близьких осіб, дружини та сина, не вжив заходів щодо недопущення будь-якої можливості виникнення конфлікту інтересів та невідкладно не повідомив колегіальний орган під час виконання повноважень про наявність конфлікту інтересів. Чоловік себе винним не вважає і стверджує, що в довільній формі повідомив депутатів сільської ради про те, що це його родичі. Конфлікт інтересів, то як не казати, зрозуміти, той час не всі депутати, не всі знають. Просто ніде ні на ній сесії не писало, просто це говорило, то моя дружина, то мій син, а то мої родичі або знакомі. Проте у протоколі засідання сесії, на якій виділяли землю родичам колишнього сільського голови, не вказано ніяких відомостей про те, що чоловік повідомляв про цю ситуацію. Тодішній секретар виконкому, яка вела протоколи засідань, стверджує, що її ніхто не вчив їх писати. Вчили вас про те, що ні. Має, якщо вирішується щодо членів сім'ї, що треба записувати конфлікт інтересів на пошитки? Можливо, це і так, проте на суді був присутній свідок Юрій Рацин, який стверджує, що в той період надавав юридичні послуги голові села і відвідував сесії сільської ради. А тому юридичні консультації працівники сільської ради і секретар виконкому також отримували. Чи ви звертали увагу сільського голови і секретаря виконкому на те, що необхідно нормально юридично оформити ці питання в протоколі? По запобіганню реального конфлікту інтересів. Оскільки мені відомо, дотримання закону відбувалося. Єдине, що були допущені технічні помилки зі сторони особи, яка брала протокол, і яка не відобразила повному обсязі усі ті події, які відбувалися на сесії. Тобто ви вважаєте, що це я вас запитав, чи ви давали консультацію по реальному конфлікту інтересів, що це треба відобразити в цих документах? За моєю порадою. З метою дотримання закону сільський голова оголошував про те, що він не може брати участь у обговоренні цих питань. Але чому це не було відображено в протоколі? На так звані технічні порушення ніхто не звернув тоді уваги. Між іншим, свідок Палачик зауважила, що всі копії рішень виконкому вона носила у прокуратуру. І якщо порушення були, чому прокуратура на них не реагувала? І рішення всі, там не пам'ятаю від якого року, рішення сесії, рішення виконкому треба було носити у прокуратуру. Прокуратуру носилося рішення. Це питання залишилося відкритим. Наступне ж судове засідання має відбутися 9 жовтня. До речі, повернути землю Матіївській сільській раді буде непросто, адже ці ділянки вже продані. Берегівська місцева прокуратура 5 вересня 2017 року подала позов про визнання недійсним та скасування прав власності на землю. Поки справу відкривали, 11 вересня 2017 року відповідачі відчужили спірні земельні ділянки. Тож чи вдасться Матіївській сільській раді повернути землі громаді, дізнаємось в жовтні.